Вітаю вас. Про актуальні події ранку вівторка розкажемо в СТН. На Східному фронті вогневі провокації бойовиків не припиняються. Сьогодні від опівночі станом на 7 ранку незаконні збройні формування двічі обстріляли позиції об'єднаних сил з великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї в районі Водяного та Широкиного. На щастя, втрат серед наших захисників ані сьогодні, ані вчора не було. Минулої доби окупанти 27 разів відкривали прицільний вогонь по позиціях Збройних сил України із мінометів калібру 120 та 82 мм. Протитанкових ракетних комплексів, гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Наші воїни змушені були відкривати вогонь у відповідь. За даними розвідки, учора одного окупанта знищено та чотирьох поранено. Команда управління Державної охорони України перемогла на чемпіонаті світу з багатоборства тілоохоронців «Бодігард-2018», що завершився вчора у Грузії. За перемогою звання чемпіонів упродовж трьох днів змагалися найкращі тілоохоронці з 10 країн світу – України, Німеччини, Білорусі, Молдови, Болгарії, Грузії, Румунії, Китаю, Казахстану та Йорданії. Бодігарди демонстрували вміння долати смугу перешкод на автомобілі, боротися в рукопашну, влучно стріляти та надавати першу медичну допомогу своїм підопічним. Чергова смертельна аварія за участі пішохода близько пів на першу ночі. На столичному шосе мікроавтобус збив жінку, яка намагалася перетнути проїжджу частину в невстановленому місці. Цивільний чоловік постраждалої розказав, що до того вони разом випили та чекали після роботи електричку. Раптом жінка згадала, що забула на роботі якісь речі, вона помчала за ними і вже повертаючись опинилася під колесами мікроавтобуса. Чоловік, не дочекавшись дружини, рушив на її пошуки та знайшов її вже мертвою на проїжджій частині прямо над пішохідним переходом. В усіх районах столиці триває проєкт «Лікар у вашому домі», де кожен хоче має можливість дізнатися про основні показники свого здоров'я. Так, минулого тижня намети проєкту відвідали понад 2200 людей. Майже у половини з обстежених був підвищений артеріальний тиск. Понад 1400 осіб мають надмірну вагу, кілька сотень за високий рівень цукру крові та холестерину. Загалом від початку дії проєкту «Лікар у вашому домі» своє здоров'я перевірили понад 35 тисяч киян. Адреси, де цього тижня можна безкоштовно поміряти тиск, визначити рівень холестерину і цукру в крові та отримати консультацію медиків, є на сайті КМДА. Близько 110 тисяч маленьких українців до кінця року отримають від держави пакунки малюка. Про це повідомив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Нагадаємо, програма, якою запроваджено надання одноразової допомоги пакунок малюка сім'ям, у яких народилася дитина, стартувала 1 вересня. Нині понад 400 пакунків уже отримали породіллі у 7 областях України. На першачків у наступному році знову виділять мільярд для модернізації освітнього простору. Про це заявила міністр освіти і науки Лілія Гриневич під час свого виступу на форумі видавців у Львові. Дорослі школи також можуть отримати фінансування, але завдяки додатковим програмам. Разом із цим є гарні новини і для вчителів. Наступного року усі педагогічні працівники отримають підвищення зарплати на 9%. Зокрема, комісія Київради з питань освіти ініціювала збільшення освітньої субвенції для столиці. Дві сотні найпроблемніших питань міського самоврядування спробують вирішити на українському муніципальному форумі у Тернополі. Як заявив голова Асоціації міст України мер Києва Віталій Кличко, серед них наболіли в освіті та медицині нові законопроекти для парламенту про житлово-комунальні послуги, комерційний облік теплової енергії та водопостачання, аби усім комунальним підприємствам дихалося простіше і аби надавали послуги якісніше. Також спільно із урядовцями і міжнародними експертами обговорять і реформу самих органів місцевого самоврядування.
Українська децентралізація вражає своїми успіхами. Таку оцінку вітчизняній реформі міського самоврядування дав голова представництва ЄС в Україні Хьюг Мінгареллі. На Корліпі – конференції місцевих і регіональних влад Європейського Союзу та країн Східного партнерства, яка напередодні відбулася в Києві, обговорювали зміни у нашій державі, потенційні інвестиції в Україну та експертну допомогу від ЄС. А ще напрацьовували механізми протидії російській пропаганді. Ми за рік роботи встигли напрацювати достатньо багато. Ми говорили і про посилення фінансової допомоги для України, ми говорили про розвиток реформ в Україні, в тому числі реформи децентралізації, реформи надання адміністративних послуг та багатьох інших. Завдяки реформі децентралізації, яка здійснювалася останні 3 роки, в вашій країні можна сказати без будь-яких сумнівів, що життя мільйонів конкретних українців покращиться, тож можете й надалі розраховувати на допомогу від ЄС. В Україні можуть зникнути книги відгуків та пропозицій. Такі зміни пропонує Мінекономрозвитку для усіх підприємств роздрібної торгівлі та ресторанів. У відомстві вважають, що це дозволить зменшити витрати бізнеса на застарілі інструменти адміністрування та поліпшити бізнес-клімат. Адже в Україні у наш час є чимало способів, щоб поскаржитися на ресторан чи магазин, це і звернутися до Держпродспоживслужби, урядової телефонної гарячої лінії, Державної фіскальної служби, місцевих органів виконавчої влади або ж до суду. У відомстві наголошують, що дієвішими за книгу відгуків і пропозицій нині є навіть коментарі в інтернеті. Повітряний експрес між центральним залізничним вокзалом та аеропортом Бориспіль практично готовий. Виконувач обов'язків голови Укрзалізниці Євген Кравцов розповів, що вже привели до ладу 5 рейкових автобусів ПЕСа, лишилося тільки пофарбувати та облаштувати інтер'єр салону. У кожному з них буде по 90 сидінь. Ремонт робили власними силами у локомотивному депо «Гречани». Своєю чергою на вокзалі розпочалася реконструкція платформи 14-ї колії, з якої рушатимуть експреси до аеропорту. Перший поїзд, як і обіцяли, вийде на маршрут уже в цьому році. У Києві ж почали встановлювати сучасні зупинкові комплекси з антивандальним захистом. Так, один такий з'явився біля станції метро Дорогожичі, однак він поки що не відкритий. Нові зупинки громадського транспорту будуть обладнані тривожною кнопкою, електронним таблом, тактильною плиткою для незрячих людей, аптечкою для надання першої медичної допомоги, зливовою каналізацією, вогнегасником, смітником та паркувальними стовпчиками. Нагадаємо, раніше КМДА провела тендер щодо обладнання 785 зупинкових комплексів у столиці. На Печерську між вулицею Омеляновича Павленка та Бутишевим провулком облаштують латвійський сквер. Печерська РДА, посольство Латвійської республіки в Україні та комунальне підприємство з утримання зелених насаджень Печерського району підписали між собою тристоронній меморандум про співпрацю для упорядкування зеленої зони. Про це повідомляє прес-служба райдержадміністрації. Згідно з концепцією проекту, вже на початку наступного року сквер має перетворитися на європейську зону відпочинку. Там планують створити квітковий газон у кольорах державного прапора Латвії, покласти нову бруківку і облаштувати художню зону освітлення. Українців попередили про витівки погоди. Одразу після дощів очікуються заморозки. Про це повідомляє прес-служба ДСНС. Так, вночі 26 вересня у більшості областей України та 27 вересня на сході, півдні та у центрі синоптики прогнозують заморозки на поверхні ґрунту від 0 до мінус 5, а в Карпатах сьогодні та завтра заморозки в повітрі від 0 до мінус 3. Вже у п'ятницю температура підніметься до 19 градусів, але в суботу знову впаде до 13-15 вище нуля. А от тривалого бабиного літа, такого, як ми звикли, чекати і зовсім не варто. У жовтні місяці це ще цілком можливо, що температурний фон час від часу буде підвищуватись до 20 градусів, на півдні країни навіть і вище. Поки що такого стійкого періоду теплої і сухої погоди в жовтні місяці розрахунки нам не дають.
Тим часом цієї ночі через дощ та сильний вітер без світла опинилися 205 населених пунктів у 7 областях України. Найбільше від негоди постраждала Житомирщина. Про це повідомили в прес-службі ДСНС. Мер столиці Віталій Кличко у Фейсбук розмістив відеоролик, що анонсує 56-й конгрес Всесвітньої боксерської ради WBC, який у Києві відбудеться вперше. До нас приїдуть легенди світового боксу, чинні чемпіони світу, президенти федерації країн-членів WBC, судді, спортивні менеджери та функціонери. Свою участь у конгресі підтвердили такі легенди боксу, як Ленокс Льюіс, Евандер Холіфілд, Ерік Моралес та інші. Отже, з 30 вересня по 5 жовтня Київ стане боксерською столицею, зазначив Віталій Кличко. Він також додав, що на конгресі Всесвітньої боксерської ради у Києві очікують понад 700 учасників зі 160 країн світу. Ініціатором проведення конгресу в столиці України став вічний чемпіон WBC, мер Києва Віталій Кличко. На цьому у мене все з новин. Наступний інформаційний випуск о 13:00 на початку програми «День у мегаполісі». Thank you.